Щоб у нас виросла гарна морква, здорова і не мала шкідників, ми маємо деякі секрети. Городниця Тетяна Лінєвич говорить, що найбільший шкідник моркви – це морквяна муха, яка може у найкоротші терміни призвести до непридатності майже всі зібрані овочі. Я хочу сьогодні показати, як я свою моркву захищаю від морквяної мухи. Тетяна каже, що грядку для моркви підготувала з осені. Внесла туди компост і перекопала. Зараз я тільки зрихлила і ми робимо рядочки. Щоб захистити моркву від морквяної мухи, потрібно по краях грядки посіяти кінзу, говорить городниця. Я по самому краєчку неї висіваю. І це по моїй практиці дуже дієво. Ми робимо рядочки під моркву. Я їх трошки роблю глибшенькі зразу, через те, що я буду поливати водою. Ми бачимо, що ґрунт у нас легкий. Морква це любить. Я думаю, що мені цього поливу хватить до того, поки морква не зійде. Тепер я посипаю содою. Вона нам допоможе в пророщуванні насіння. Можна, звичайно, насіння моркви замочувати, але я не люблю цього робити з такої причини, що коли ми можемо не вгадати вологості ґрунту, і наші ростки моркви можуть загинути. Тетяна Лінєвич каже, що сіяти моркву потрібно не густо. Відстань між лунками треба робити від 10 до 15 сантиметрів. Ну, а тепер нам залишилося тільки загребти неї і трошки-трошки втрамбувати, щоб краще нам зберігалася волога. Це дуже важливо. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.